9 на годинниках. Усі ранкові новини середи. Оглянемо у випуску. Я Катерина Сиркова. Вітаю. На сході країни збільшується кількість обстрілів із важкого озброєння. Сьогодні незаконні збройні формування вдарили з мінометів 120-го калібру у напрямку Південного. Напередодні з цього ж озброєння гатили в бік Водяного та Світлодарська. Від опівночі штаб зафіксував 3 ворожих обстріли, напередодні 9, минулося без втрат. На багатьох ділянках противник застосовував міномети 82-го калібру, гранатомети та стрілецьку зброю, а також безпілотники. Їхню активність військові подавили. З армійцями на передовій поспілкувався наш Станіслав Кухарчук, його репортаж далі. Ось так село Піски щодня зустрічає гостей. Хаотичні ворожі обстріли з автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. Тут цілодобова практика. На поодинокі вибухи Євген навіть не реагує. Каже, ворог спеціально провокує наших бійців на вогонь у відповідь. Супротивники вже добре засвоїли. Українські вояки мовчати не будуть. Ні, звичайно, не будемо. Відповідаємо зразу вогонь на подавлення. Відкриваємо відповідь. То зразу затихають. А допомагає, звичайно. Бійці тут завжди напоготові дати відсіч знахабнілому ворогові. Аби не залишати побратимів на лінії вогню, Володимир навіть відмовився їхати до Сум за своїм дипломом. Кілька днів тому він захистився у педагогічному виші. Хотілося передати привіт всьому викладацькому складу Сумського інституту післядипломної педагогічної освіти і всім своїм однокурсникам, тому що я от тільки захистився, я прошу вибачення, що не буде мене на випуску, не одіною мантію, але я завжди з вами. Уже 8-й рік Піски тримають оборону. За цей час у колись елітному передмісті Донецька ворог не залишив живого місця. Та як не дивно, у цих руїнах ще живуть люди. У Пісках наразі виживає ще 11 родин. Тікати з рідного дому люди не поспішають, хоча небезпека тут чатує на кожному кроці. Пан Іван із сином ремонтують хату, яку місяць тому з району Донецька артилерію накрили вороги. Один з двох важкокаліберних 152-міліметрових снарядів через покрівлю залетів прямо у хату. На подвір'ї чоловіка справжній музей із ворожих подарунків, які він до цього знаходив у себе в городі. Час опять слышу, где-то что-то хрюкнуло, блин. А там був Піски. Тут все нормально, тут это стабільно, нікуди не дівається. У те, що це пекло скоро закінчиться, ані місцеві жителі, ані військові вже не вірять. Адже будь-які домовленості з ворогом завжди обертаються черговими обстрілами. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Валерій Соловчук. Новини телеканал Інтер. Донеччина. У ці хвилини рятувальники мають поновити пошукові роботи у Лебедівці на Одещині. Їх припинили посеред ночі через загрозу нового суву. Встигли розчистити 75 квадратних метрів території, людей не знайшли. Учора на місці суву рятувальники відшукали одяг, а очевидці стверджують, що за кілька хвилин до інциденту бачили на березі подружжя з дитиною та дівчину. Нагадаю, сув ґрунту стався напередодні в обід, порода впала з 15-метрової висоти. Загрозу поширення нового штаму коронавірусу «Дельта» сьогодні розглянуть на засіданні РНБО. Про це повідомив голова парламентського комітету з питань охорони здоров'я Михайло Радуцький. Він наголосив, що є ризик поширення індійського штаму в Україні. За його словами, на засіданні розглянуть питання щодо посилення контролю на кордоні. Зокрема, йдеться про повернення обов'язкового ПЛР-тестування для українців, які повертаються з літнього відпочинку. 835 нових випадків COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 70 людей померло, майже 3 тисячі одужало. Найбільше випадків у Києві, на Львівщині та Донеччині, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. На Черкащині жителі села Карашина вже понад півроку страждають від підтоплень і замулень. Там ніяк не відремонтують трасу національного значення Знам'янка-Київ. Через піднятий рівень дороги люди опинилися в низині. Докладніше далі. Ось так Людмила намагається перейти жваву трасу, щоб принести чистої води, бо ж своєю криницею після негоди користуватись не може. Вона замулена після дощів оцих злив, що тут все ж тут ось вода вся текла. Тут все текло повністю з цього двору, попід криницею,
У дворі вода текла повністю все. На тій стороні воно мені всі грязі, мулу, все намулило воно. Постійні підтоплення та замулення у жителів будинків поблизу траси почалися після її ремонту. Шляховики підняли рівень асфальту, втім, стічних жолобів не встановили. Тепер кожна злива для людей – справжній армагеддон. Моя сестра лягала камінці, і вона лягала між тими камінцями і відводила потік, щоб він йшов хоч у берег, а не йшов до хати, не йшов до погреба. Хоча і це нас не рятувало. Це таке не тільки в нас. Це таке по всьому селу, тому що рельєф цьому, так сказати, сприяє. Окрім цього, на новій дорозі не передбачений пішохідний перехід. І як тепер мають ходити селом, люди не розуміють. Я як людина хочу перейти, я куди мені йти? Кидеться під машину. Ніхто не притормажує. Місцева влада про проблеми через будівництво нової траси знає. Вже склали акти обстеження дворів та зібрали скарги селян. Готові також допомогти в боротьбі зі стихійним лихом. Але кажуть, спочатку свої роботи мають завершити шляховики. Потрібно, щоб автодор поставив жолоби кругом дороги. А потім ми вже будемо думати, що робити далі. А так, да, ми будемо водовідведення робити, спуск робити. Наприклад, по одній там вулиці нам треба всього лише робочу силу і 10 мішків цементу. А так, конкретну вартість, каже вже комісія, коли об'їде спеціалісти. В автодорі ж пояснюють, роботи на цій ділянці дороги ще не завершили. Ще мають час до осені. Буде ще встановлені бар'єрне огородження, буде ще влаштоване узбіччя, знаки, розмітка. Стосовно водовідведення, виконується поточний середній ремонт і водовідведення, прикромкові водостоки, вони там не передбачені. А от щодо встановлення зливних жолобів, проєктною документацією цього не передбачено. Та й самостійно встановити місцева влада їх не має права. Тож людям радять звертатись до обласної служби автодоріг, щоб такі роботи запланували наступного разу. А до того часу доведеться знову самостійно рятувати оселі від підтоплення. Олександр Васильченко, Яна Гривачевська, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Квебек оговтується після руйнівного торнадо, що пронісся регіоном напередодні. Смерч налетів раптово і зруйнував півсотні будинків неподалік Монреаля. Одна людина загинула. Комора, де сховався чоловік, опинилася просто на шляху смертоносного вихору. Стихія повалила дерева, позривала дахи з будинків. За даними метеослужби, швидкість вітру сягала 220 кілометрів за годину. Влада провінції обіцяє допомогти людям відновити житла. Замість сховатися у будинку, ми були заворожені, адже ніколи такого не бачили. Але потім зрозуміли, що торнадо суне просто на нас. Скрізь літали уламки, і повітря довкола нас стало синім, і було вже запізно. Я щодуху кинувся до будинку, але ще 5 секунд і все. Дональд Трамп уперше після тривалої паузи заговорив. І стало зрозуміло, політична пенсія не для нього. Які таємниці щодо своїх подальших планів він повідав пресі, і який сюрприз все ще готує для Байдена. Це розкаже Дмитро Анопченко. В день інаугурації Байдена Трамп з Меланією сином приїхали у маєток Мар-у-Лаго у Флориді. І відтоді з нього нікуди не вибиралися. Взагалі територію свого розкішного гольф-курорту екс-президент не залишав. Всюди сущі папараці чергували тижнями, але жодного разу не спіймали Трампа десь у місті. Лише кілька кадрів змогли зробити, як він годинами грає у гольф. Причому сам. Американська асоціація з цього виду спорту вирішила свої чемпіонати на полях, що належать політику, а він має у власності декілька гольф-клубів по всьому світу, більше не проводити. І з соцмереж Трамп теж зник, його акаунти і досі заблоковані, і в телевізійній студії він також жодного разу не приходив. Максимум щось коротко телефоном коментував. Пауза тривала довго. Численним журналістам з усього світу, які просили інтерв'ю Трампа, його помічники постійно казали «почекайте, ви в якійсь незрозумілій черзі». Ну і ось зараз, схоже, 45-й президент таки вирішив вийти з тіні і перервав мовчання. Поговорив із 17 письменниками, які пишуть книжки про його президентство і перехід влади до команди Байдена. І з кожним просиджував годинами. Ну а після цього вийшов у прямий ефір консервативного телеканалу America's Voice. І в розмові з ведучим був максимально відвертим. По-перше, спростував чутки, що начебто хоче цього року балотуватися в Конгрес, аби підсидіти ненависну Ненсі Пелосі і самому стати спікером. Я чув такі розмови, і їх стає все більше і більше, але це не те, що я став би розглядати.
Зізнався, що все ще не вирішив, чи буде балотуватися у президенти у 2024-му, оскільки і досі чекає перерахунку голосів в Аризоні і Джорджії. І вірить, що їх набереться саме стільки, що його визнають переможцем і повернуть у Білий Дім. Ні, я ніколи не визнавав поразки, і зараз багато речей відбувається. Я пораджу нашим прихильникам, почекайте. Вже на цьому тижні поїде на кордон, оглянути ділянки, де будувалася його велика мексиканська стіна, ну а ще проведе публічні виступи і мітинги. Тож, схоже, команда екс-президента вирішила досить сидіти мовчки і переходить у наступ. Які в нього шанси знову перемогти, соціологи поки не знають. Але встановили цікавий факт. Прихильники від колишнього кумира і досі не відвернулися. Свіже соцопитування показало, пропаганда працює. Кожен третій житель країни і досі вважає, що справжній президент Трамп, а Байден, мовляв, переміг через фальсифікації. І для і без того розділеної країни це величезна кількість. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». В Австралії через нашестя мишей евакуюють в'язницю. Понад 400 засуджених та 200 співробітників виправного центру Велінгтона перевезуть до інших закладів. Резуни, що проникли до будівлі, погризли дроти електромережі та завдали значної шкоди тюремній інфраструктурі. Щоб її відновити, знадобиться близько 4 місяців. Зелений континент потерпає від небувалої навали мишей. Шкідники розмножилися завдяки хорошій погоді та щедрому врожаю. Попереднього року через посуху зменшилася популяція хижаків. Удав під ліжком. У Харкові неймовірну знахідку виявили мешканці 9-го поверху. Як упіймали 1,5-метрового плазуна і звідки він узявся у багатоповерхівці, розкаже Світлана Шекера. Артем Карапетов з дівчиною того дня перелякалися не на жарт. Коли вже збиралися спати, раптом почули шурхіт під диваном. Дівчина каже, давай перевіримо. Я думаю, ну добре. Думали, миша. Відсуваю це ліжко і дивлюся, там змія. Я кажу, ну все, бери речі і давай тікати кудись в коридор чи в тамбур. Чоловік одразу зателефонував у поліцію. Двоє патрульних, які прибули на виклик, взялися ловити плазуна, бо вирішили, що це пітон. У нас в кімнаті було троє, був я, Роман Житький і інший його колега. Я був на балконі на відстані, Роман був тут, він взяв палицю і почав її ловити. Пітон почав шипіти, почав кусати його за палицю. Поліцейські все ж упіймали плазуна у відро, накрили тазом і повезли до ветеринара. Та дорогою змія знову спробувала втекти. Закрили в якомусь відрі, відро він відкрив. Видавил и сбежал в машине. Где не нашли, я не знаю, по-моему, под торпедой. Спереди, под рулем, где-то там залез, там где тепло. Після огляду плазуна ветеринар оголосив вердикт. Це райдужний удав. Йому біля 2 років. І тварина була вельми виснаженою. Животне непонятно, скільки днів пробило там в квартирі, изнеможенный был. И у него как нехватка влаги. Ну, укусил немножко, он как бы не сильно, но мог бы намного сильнее. У таких змей более 200 зубов во рту. Ну, а сейчас, видите, он спокойный, как бы покушал. В зоопарку плазуна нагодували и взяли все анализы. Увесь наступний тиждень новий удав проведе на карантині. Далі йому знайдуть нову домівку. Фахівці-герпентологи припускають, що змій міг утекти від сусідів. На 9-й поверх він, напевно, потрапив з поверха нижче. І це стандартна ситуація, коли удави та пітони тікають від хазяїв. Вони з одного помешкання до іншого помешкання мандрують каналізацією. Тобто вони знаходять унітаз, пірнають туди і вилазять для великої радості інших мешканців. Та мешканці багатоповерхівки просять сусіда-змія до будинку не повертати. І вже розвісили в ліфті оголошення – шукають його господаря. Світлана Шекера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер Харків». У Китаї монах рятує безпритульних собак. Побудував для чотирилапих притулок, лікує їх і знаходить нових господарів. Нині під його опікою майже 8 тисяч тварин. З якими труднощами стикається і про що мріє шляхетний вірянин – далі в сюжеті. Дзвінки, гавкіт замість пошуків дзену. Джі Сян – монах у буддийському монастирі поблизу Шанхая. Майже 30 років життя він присвятив порятунку безпритульних собак.
Собака опиняється на вулиці не з провини людей, які не люблять тварин. Уряд теж ні до чого. Причина у тих, хто нібито обожнює песиків, а потім не хоче за ними належно доглядати. Люди заводять домашніх улюбленців, не стерилізують їх, а коли гратися набридне, виставляють за двері. У Китаї нічийні собаки і коти – масштабна проблема. У 2019-му в країні налічувалося 50 мільйонів безпритульних тварин. І щороку це число подвоюється. У Шанхаї міські служби відновлюють бродячих чотирилапих і тримають в нелюдських умовах у тимчасових притулках, аби потім приспати. Чимало таких тварин встигають врятувати Джі Сян і його помічники. Монах не ветеринар за освітою, але власноруч робить щасливчикам необхідні щеплення та підліковує їх. Загалом у нас десь 7,5 тисяч собак. Забрали з вулиць ми більше, але не всіх вдалося виходити. Витрати, на жаль, немалі. Щороку на притулок потрібно близько 12 мільйонів юаней. Це майже 2 мільйони доларів. Аби нагодувати всю зграю, щомісяця треба 60 тонн собачого корму. Частину грошей на притулок монаху дають батьки, але здебільшого жертвують благодійники. 3 роки тому волонтери почали допомагати Джі знаходити чотирилапим вихованцям господарів за кордоном у США і Європі. З кожним монах прощається, не стримуючи сліз. Вірю, що з новими господарями песикам живеться краще, тож усе це не дарма. Але, звичайно, сумую за ними. Я мрію, що коли матиму вільний час, поїду у гості до всіх своїх вихованців. Відвідую кожного і сфотографуюся з ним. Зв'язок зі своїми хвостатими друзями та їхніми новими власниками Джі Сян поки що підтримує онлайн. Переймається долею кожного, а всі відео і фото ретельно зберігає в телефоні. Каже, на згадку, аби було чим потішити себе у старості. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Фінал футбольного Євро-2020 на лондонському Вемблі наживо зможуть побачити 60 тисяч вболівальників. Таке рішення ухвалив британський уряд. Нині на матчі пропускають до 20 тисяч глядачів. Через коронавірусні обмеження місткість стадіону вирішили збільшити, щоб Лондон не втратив права приймати півфінальні і фінальні матчі чемпіонату. У Британії нині стрімко шириться мутований коронавірус, так званий штам Дельта з Індії, і зростає захворюваність. УЄФА розглядала можливість перенести фінал Євро в інше місце, аби відвідати його могли якомога більше вболівальників. І на цьому ми завершуємо. Мої колеги підготують наступний випуск новин на 12-ту, а я чекатиму на вас завтра зранку. Вдалого дня та бережіть себе!